У лабораторію кафедри органічної хімії без халату та шапочки не зайти, вона стерильна. Адже тут студенти виготовляють гідрогелеві пов'язки, які згодом рятуватимуть життя захисникам. От саме дивимося на лист. В нас є три стандартні розміри і підзамовлення, які ми робимо. Ми можемо робити більше, але в нас таке замовлення на такі розміри. От, наприклад, 10 на 10, 10 на 8 і менші. Ми їх вирізаємо. Вирізані пов'язки стерилізують та пакують кожну окремо. Далі ми стерилізуємо по 30 хвилин з кожної сторони, перевертаємо їх. Далі ми виключаємо лампу і починається процес пакування. Вже в пакети і в плівочки. Цей еластичний прозорий квадратик може творити дива зцілення ран. І це доведено, адже з березня на передову та у шпиталі студенти передали понад 40 тисяч таких пов'язок. Найбільш ефективними вони виявилися – це на передовій. Це опіки різного типу і на різних стадіях загоєння рани. При тому виявилося вже 4 повідомлення з передових є дуже ефективного їх використання при опіках від фосфорних бомб. Вони є ранозагоюючими і післяопераційні. Вони можуть прискорити загоєння рани в 2 рази. А ще за добу така пов'язка може поставити на ноги бійця в буквальному сенсі. На передовій вони ще виявилися дуже ефективними. Є така дивна хвороба, притаманна тільки для війни, так звана траншейна стопа. Це коли переохолоджені ноги солдата знаходяться більше 24 годин, не перезуваючись, не змінюючи взуття. Це якась така комбінація холодного опіку з опрілістю. На світовому ринку гідрогелеві пов'язки виготовляють кілька фірм, але всі ці вироби – із синтетичних матеріалів, пояснює професор. А ті, що виготовляють студенти – із натуральних. Вирішили зробити пов'язку на основі природньої сировини. Альгінат натрію виявився для цього найкраще. Основна задача пов'язки – це захистити механічно, відвести ексудат від рани і забезпечити доступ повітря. Розумієте, щоб рана загоювалася. Нам вдалося просто зробити таку технологію, коли альгінатна пластина спроможна поглинати від 35 до 50 грам ексудату ранових виділень. Накладати пов'язку нескладно. Студенти на прохання військових медиків ще й придумали спеціальні кріплення. Розроблені засоби фіксації. Пов'язка виглядає практично так само, тільки є система, яка дозволяє закріпити. Отут один край фіксуємо і от приклеїли. Студенти винайшли ще й кровоспинний бинт. Ось на цьому відео його випробовують на пацюку. Кровотеча у тварини зупинилася. Наш бинт є дуже схожим до всесвітньо відомого целуксу або квіклоту, але може бути навіть і кращим. Ми хотіли зробити особливістю нашого бинта те, щоб він утворював міцний механічний тромб. Тобто навіть коли кровотеча знову розпочнеться, кров не буде витікати назовні. Це дуже важливо, адже в сучасних реаліях транспортування бійця з нульової відмітки до тої, де йому може надати допомогу кваліфікований хірург, це триває дуже довго. Щоб зупинити кров, бинт вкладають у рану. Ми повинні тампонувати дуже добре, аби все ложе рани було заповнено нашим бинтом для отримання гемостазу, тобто для зупинки крові. Із чого саме зроблений цей засіб – наукова таємниця. В його склад входить унікальна гемостатична композиція, яка доволі ефективно зупиняє кров. Кровоспинний бинт нині на процедурі схвалення, і лише після її завершення цей засіб почнуть виробляти для передової. Вікторія Балицька, Вячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».